Брак кисню у лікарнях, низькі темпи вакцинації, проблеми з доплатами медикам – теми, які турбують всіх останнім часом. Куди пішли кошти з ковід-фонду та чому і хто неефективно їх використовував, розберемось в цьому відео разом з Рахунковою палатою. Від імені Верховної Ради України Рахункова палата слідкує, як використовуються кошти державного бюджету, тобто наші з вами, якщо ви платите податки. Інституція функціонує незалежно від інших органів, здійснює аудити та за їх результатами публікує на своєму сайті звіти. Посилання залишили в описі відео. Перевірили вони і так званий ковід-фонд, який становив 89 мільярдів гривень у 2020 році. Це близько 6% від всіх видатків держбюджету за 2020 рік. Гроші мали піти на всебічно протидію пандемії, з якою 2 роки тому стикнулись майже всі країни світу через спалах коронавірусу. Найбільшої уваги вимагала система охорони здоров'я, але також не можна було оминути економічну кризу, спричинену спадами ділової активності, руйнуванням ланцюгів постачання та іншими причинами. Детальніше про реакцію світу та природу економічних криз ми розповідаємо в безкоштовному онлайн-курсі «Подолати кризу. Економічні виклики сучасності», який вже доступний на платформі «Зрозуміло». Реєструйтесь і проходьте. Як краще фінансувати боротьбу з ковідом швидко та ефективно? Багато країн, серед яких Україна, створили спеціальні ковід-фонди. Це дозволило залучати державні та приватні ресурси одночасно, об'єднуючи різні сектори і спростити процедуру закупівель для певних товарів та послуг, виокремити всі витрати на протидію ковіду і забезпечити ефективне централізоване управління цими коштами. Та чи вийшло це в Україні? Аудитори Рахункової палати з'ясували, що з понад 80 мільярдів коштів, виділених на боротьбу з ковідом, майже 12 навіть не використали. Зокрема, не закупили 3 мільйони дози вакцин, на які уряд виділив майже 1,5 мільярди гривень тільки у грудні 2020-го. А 2,5 мільярди гривень взагалі не розподілили. З ковід-фонду на медицину використали 19,4 мільярди гривень, на соціальний захист – 15,6, при цьому понад 25 мільярдів гривень або третину всіх коштів фонду спрямували на стимулювання економіки, а саме будівництво автомобільних доріг. У серпні-вересні 2020 року місцеві бюджети отримали субвенцію у розмірі 1,7 мільярдів гривень на реконструкцію та ремонт приймальних відділень в опорних медичних закладах, з яких майже 18% не використали та перерахували назад до бюджету. Станом на 1 січня 2021 року не завершені будівельні роботи на 2/3 об'єктів, не введений в експлуатацію жоден об'єкт, хоча однією з умов надання цієї субвенції було завершення проєктів саме у 2020 році. Загалом аудитори виявили порушень на 1,6 мільярдів гривень. Чому так сталося? Бо уряд вчасно не визначив пріоритети, на що слід використовувати кошти ковід-фонду. Наприклад, гроші на забезпечення лікарень киснем були виділені тільки у жовтні та листопаді 2020 року. В окремих випадках закуплене медобладнання тривалий час не використовувалося взагалі. Так, у клінічній лікарні Львова 2 кисневі станції не використовували понад півроку. Окрім цього, уряд не організував належної координації діяльності всіх учасників, залучених до боротьби з пандемією. Ще цікавіша історія з доплатами медикам. Пам'ятаєте, як президент обіцяв їм плюс 300% надбавки? Так сильно пощастило не всім. Рахункова палата зібрала інформацію про доплати персоналу за 2020 рік з понад 600 медзакладів. І висновки наступні. 43% медиків додатково отримали менше 10 тисяч гривень, тоді як 1% – більше 180 тисяч гривень надбавки за рік. Рішення про те, кому і скільки давати доплат, ухвалював керівник медзакладу. Одним встановлювали 50%, іншим – 300%. Іноді ковідні доплати виплачували працівникам, які не лікували хворих на ковід взагалі. Роз'яснень щодо механізму встановлення доплати та визначення її розміру, крім граничного, уряд не надав, а НСЗУ та МОЗ не забезпечили належного моніторингу здійснення цих доплат, що й призвело до суттєвих диспропорцій. Найбільше виплат отримали керівники закладів або їх заступники. Наприклад, вже колишня директорка Миколаївського обласного центру лікування інфекційних хвороб в середньому щомісяця доплачувала собі майже 90 тисяч гривень. В грудні минулого року депутати обласної ради достроково розірвали з нею контракт, але історія гучна і триває досі. В Київському міському 5-му пологовому заступник директора з експертизи тимчасової непрацездатності отримував в середньому щомісяця майже 77 тисяч гривень додатково. Гендиректор Івано-Франківського обласного фтизіопульмонологічного центру – понад 66 тисяч гривень. Весь топ доплат знайдете в додатках до звіту Рахункової. Посилання в описі відео. Це особливо несправедливо, зважаючи, що санітарки, молодші медичні сестри, яких залучали до роботи в екстрених бригадах медичної допомоги,
допомоги через брак медперсоналу, додатково нічого не отримали, оскільки не є членами бригади швидкої допомоги. Це ще один приклад, чому нам важливо реформувати систему медсестринства, а як саме, дізнавайтесь в окремому дослідженні Воксу. На жаль, у 2020 році український уряд не зміг ефективно протистояти викликам, спричиненим ковідом. Наслідки чого ми відчували протягом всього 2021 року і відчуваємо зараз. За кількістю померлих від коронавірусу з початку пандемії Україна 7-ма в Європі та 15-та в світі. Станом на 22 січня повністю вакциновано 35% українців. Прикметно, що значну частину виявлених порушень та неефективності у використанні коштів можна було б уникнути, якби попередньо зробити домашню роботу. В Україні вже був досвід боротьби з епідеміями і так званого пташиного грипу у 2006-му і свинячого грипу у 2009-му, а також використання стабілізаційного фонду державного бюджету у 2009 році. Ці витрати були пріодійовані, але, на жаль, Кабмін не врахував всіх рекомендацій. Наприклад, так і не провели оцінку готовності медзакладів на випадок пандемії. А вона настала, і ми виявилися до неї не готові. Зі свого боку, цього разу Рахункова палата пропонує удосконалити підходи до визначення умов оплати праці медпрацівників, зважати на тривалість процедур при закупівлях, коли ухвалюють рішення про виділення коштів, і використовувати резервний фонд. Також запровадити ефективну систему управління в сфері охорони здоров'я, здатну в короткі терміни визначати потреби у матеріальних та фінансових ресурсах, а головне – контролювати їх витрачання. Сподіваємось, наступні кризи та пандемії Україна зустріне стійкішою. А для цього важливо вивчати уроки з власного досвіду. Залишайтесь здорові, читайте Vox, платіть податки і слідкуйте разом з нами, куди і як держава витрачає ваші гроші. До зустрічі!